країнами Митного Союзу останнім часом складаються непрості відносини. Росія блокує українські товари. Водночас Казахстан та Білорусь залишаються добрими партнерами України. Білорусь навіть входить до десятки найбільших покупців української продукції. Сьогодні потрібно докласти значних зусиль, аби не втратити ці ринки, а в ідеалі навіть компенсувати втрати, пов'язані зі зниженням експорту в Росію. За минулий рік по Росії у нас мінус 60%, і те, що Білорусь і Казахстан є членами Митного Союзу, це дозволяє якось і налагодити цю статистику, це і дозволяє перепрофілювати потоки товарів, які йшли до Російської Федерації, до Казахстану та Білорусі. До Білорусі Україна постачає переважно сировину, зокрема метали, хімічну та сільськогосподарську продукцію. Найбільшу долю експорту торік склала харчова промисловість, її частка сягнула чверті від усього обсягу. Трохи менше відправили металу – 17%, близько 13% – мінеральних продуктів. Ще 8% – машинобудівництво та сільськогосподарська техніка. Загалом 2014-го Україна експортувала до Білорусі товарів на суму більш ніж 1,6 мільярда доларів. На сьогоднішній день структура наших відносин полягає в тому, що ми експортуємо в Білорусію, як правило, сировину, це металургію, хімію тощо, а закуповуємо у них готову продукцію, там машинобудування, продукцію тощо, і в тому числі продукції газу і нафти. Тому якщо Україна найближчим часом не поміняє свою структуру економіки, то дуже скоро ми будемо мати мінусовий баланс в торгівлі з Білорусією. До Казахстану Україна експортує переважно техніку, найбільше – машинне обладнання та сільськогосподарські машини. Торік їх частка від загального продажу склала більше 20%, трохи менше експортували харчів – 15%. На третьому місці – транспортні засоби – близько 9%. Решта – продукція хімічної, сільськогосподарської та деревообробної галузей. 2014-го до Казахстану Україна експортувала продукції трохи більше, ніж на мільярд доларів. З точки зору Казахстану, тут, скоріше, я думаю, що ми маємо говорити про експорт наших товарів харчової промисловості, про експорт, наприклад, нашої кондитерки. Харчова промисловість, інвестиції – це якраз те місце, де ми можемо мати на казахському ринку. Втім, попри такі обсяги експортованого товару до Білорусі та Казахстану, офіційна статистика поки не втішна. Продажі до цих країн уже кілька років стабільно скорочуються. З 2012-го прибуток від експорту до Білорусі зменшився на 1,5 мільярда доларів, до Казахстану – на 1,3 мільярда доларів. А 2014-го частка продажу товарів до цих країн скоротилась до 3 та 2% відповідно. Зараз в Україні падіння по всім ринкам. Ми зараз маємо негативний баланс з усіма партнерами – з ЄС, з Російською Федерацією, з Білорусі, з усіма. І от зараз якраз на фоні цього падіння є шанс зробити реструктуризацію економіку і розпочати розвивати нові галузі в економіці, і відповідно після цього розпочинати експансію, в тому числі на ринок Білорусі, вже новітніми технологіями. Утім, вітчизняні експерти запевняють, експортувати до сусідньої Білорусі та Казахстану Україні вигідно. Адже згідно з договором про зону вільної торгівлі в межах СНД, ввозити власний товар до цих країн можемо практично без жодних мит. Разом з тим, експерти нарікають, останнім часом країни-учасниці Митного Союзу нерідко порушують таку норму. У нас же діє зона вільної торгівлі, яку ніхто не відмінював з СНД. Але ми знаємо політику, скажімо, там різних стандартів, навіть не подвійних, а там потрійних і більших стандартів, коли в нас діється угода про вільну торгівлю, але де-факто знаходяться різні причини, під приводом яких ввезення товарів до Митного Союзу стає в нас неможливим. Понад те, якість вітчизняних товарів повністю задовольняє ринки Білорусі та Казахстану. Чого не скажеш про ринок ЄС, де попри зняття обмежень на експорт та збільшення квотувань, Україна й досі не може досягти бажаних результатів. Ба більше, зазнає втрат. Від початку року експорт українських товарів до Євросоюзу впав на 31%. У нас індивідуально сертифіковані велика кількість продукції, яку ми поставляємо до Євросоюзу. А велика кількість, що ми не можемо поставляти, тому що немає сертифікатів регламентів. Це одна з причин того, що у нас не було приросту експорту, який ми очікували в Євросоюз, хоча б бар'єри були зняті.
Чи вдасться Україні компенсувати втрати раніше головного імпортера української продукції Росії ринками Білорусі та Казахстану, вітчизняні експерти стверджувати не беруться. Втім, прогнозують, чверть продажів замістити зможемо. Крім того, вже наступного року очікують збільшення експортної виручки на півмільярда доларів.